У нас все готове до початку поєдинку. Команди зараз розпочнуть поєдинок у Львові. Це 28-й тур. Так багато матчів у нас залишилось. Окрім цього туру, ще два поєдинки. Карпати 2 наступному турі на виїзді зіграють проти Кутрівки, а закриватимуть чемпіонат домашнім поєдинком проти Кременя 2. Звичайно, що львів'яни налаштовані на те, щоб сьогодні перемогти, адже, як я зазначав раніше, у першому колі команди зіграли в нічию 1-1. Зараз у нас розпочнеться поєдинок. Карпаті розведуть м'яч в центрі поля. Так, матч у нас розпочато. Так ось, матч у Києві запам'ятався червоними картками. У минулому турі, до речі, Локомотив зіграв в нічию з Тростянцем 1-1. Давайте після цієї атаки продовжимо. Шах удар заблокований, однак Єродовський перший на підбиранні. Єродовський вже в штрафному майданчику. Подача. Голкіпер перший на м'ячі. Удар забиває Буренко. І рахунок відкрито. 1-0. Сьома хвилина. Голкіпер невпевнено зіграв на виході. Підправив м'яч на Буренко. Ну і Буренко з метра буквально у порожні ворота вже відправив м'яч. Звичайно, помилка Дмитра Панченка призвела до цього голу. Збіг він вдалося зіграти на виход. І карпатівці відкривають рахунок. На 7 хвилині матчу 1-0. Ну, зараз почнеться ще цікавіший поєдинок. Артем Копол вперед на Єродовську. Єродовський вже в штрафному майданчику. Пробиває Єродовський в ближній кут. Вратар перед собою відбуває ненадійно. І це 2-0 стає рахунок. І знову Матвій Буренко оформлює дубль на 11-й хвилині. Як дивимося, Єродовський пробиває. Знову Панченко не зміг зафіксувати м'яч в руках, і Буренко на добиванні відправив м'яч в сітку воріт. Дубль Буренко. Тим часом на 7-й та на 11-й хвилині. Розіграли Шахта і Рудовський. Шах віддає передачу на Катрича. Катрич, він буде подавати в штрафний майданчик. І далі Катрич на дальню сітку пробиває зараз Киричок. Голкіпер відбуває перед собою. Хороший момент, удар Киричка, потужний, але голкіпер був готовий до цього та відбив. Вперед відіграє на Владислава Блазуня, однак м'яч вже в центрі. Кузій, він може пробити, пробиває Кузій, повз ворота м'яч летить. Ось це, напевно, найнебезпечніший момент у Локомотива. Богдан Кузій спіймав зараз м'яч на ногу і пробив з лету, і м'яч летів у дальній кут, але поруч зі стійкою пролетів. Ну, здається, що Назар Думчак мав би контролювати так цей епізод. Єродовський зміщується в центрі. Дмитро Єродовський тягне м'яч, входить в штрафний майданчик. Єродовський, удар! 3-0! 45-та хвилина, Дмитро Єродовський. Четверо відразу проти нього, троє проти нього було. І голкіпер обіграв. І Дмитро Єродовський забуває третій м'яч у цьому матчі. Рахунок 3-0 на користь Карпат 2. Власний сольний прохід від 70-го номера. Перший тайм завершено. 3-0. Карпати 2 перемагають Локомотив після першого тайму завдяки дублю Матвія Буренка та голу Дмитра Єродовського. І другий тайм у нас розпочато. Заміною Карпат 2 відбулося. Василь Дебич з'явився замість Артура Шаха. Пробиває Кузій, забиває Локомотив на 53-й хвилині. Богдан Кузій, капітан команди, 3-1. Інтрига повертається у наш поєдинок. На 53-й хвилині бачимо, прийняв м'яч на дозі штрафного майданчика, дали йому пробити, і Назар Думчак не зміг парирувати цей удар від Козія, і в підсумку 3-1. Нагадую, що наступної суботи основна команда зелено-білих Карпати проведуть матч проти Лівого берега, це буде заключний домашній матч у цьому сезоні. Обов'язково закликаємо вас прийти та підтримати команду. Зараз небезпечна атака від Локомотива. Удар, стійка, добивання буде. Ще одна стійка. Що відбувається зараз на 71-й хвилині? 19-й номер Локомотива пробував. І двічі він влучив у стінку. Дмитро Поліщук. Де було Зорелько, аж настільки хороша погода у Львові. Сьогодні тепло, що вже зняв кофту. І не витримує, нервується, звичайно, головний тренер Локомотива, а тим часом пенальті призначає арбітер на 75-й хвилині. Інтрига у нас максимальна зараз може бути. Це пенальті, так, давайте дивитись повтор. Ломницький штовхає, у Ломницького є жовта картка, арбітер не дає другу. 75-та хвилина, Богдан Козій може оформити дубль зараз. Козій проти Домчака, Козій пробиває, і це 3-2. 75-та хвилина, 15 хвилин залишається у нашому матчі. Три-два.
5 забитих м'ячів ми з вами побачили вже, і це ще не кінець поєдинку. І вибуває Копл м'яч вперед на Пилипчука, Пилипчук набирає хід на фланзі, однак все ж таки випереджає його зараз Блазунь. Голкіпер помиляється, аут для Карпат 2, арбітер вже дивиться на годинник, і фінальний свисток. Карпати 2 перемагають київський Локомотив з рахунком 3-2. Неймовірний поєдинок з точки зору сюжету поєдинку.